Департамент з питань цивільного захисту. Це головний блок оповіщення мешканців села Сороки Львівські. Він розміщений у сільській раді. Він забезпечує 100% покриття і доведення всіх сигналів та розпоряджень до населення. Спеціаліст із надзвичайних ситуацій Мурованської сільської ради Сергій Халін розповідає, сповіщення із обласного департаменту цивільного захисту надходять автоматично, а свої можуть вмикати локально. Про COVID-19 кожен місяць доводимо, скільки захворіло. Про чадний газ багато знаєте, що людей гине, невірно обслуговують свої пічки, як там що є. Потім доводили про ожеледицю, яка була в нас. Тобто основне доводимо, що треба знати населення. А це школа села Муроване. На її даху також встановили гучномовець. Система оповіщення у нас працює вже практично рік часу. За цей час у нас було кілька включень цієї системи. Спочатку був дуже великий переляк учнів, що то за гуло і що сталося, але зараз вже до цього звикли. У нас є внутрішня система оповіщення, це 5 дзвінків. В такому випадку всі учні і вчителі виходять зі школи. У нас є спеціально розроблений план евакуації, відкриваються входи, вчителі разом з дітьми спускаються вниз. Це займає у нас 4,5 хвилини, ми вже це відпрацювали. До Мурованської громади належать 5 сіл. У кожному з них є по одній системі оповіщення. 3 на школах та 2 у приміщеннях сільських рад. Їх встановили у 2020 році. На це громада зібрала 300 тисяч гривень. Ми себе точково включаємо раз в місяць для перевірки і для того, щоб десь знати, яка ситуація, чи вона справна, чи може функціонувати в надзвичайних ситуаціях. За цей період екстрених випадків ще не оголошувалося. Ось що кажуть місцеві мешканці, з якими ми поспілкувалися про систему оповіщення. Треба вийти зі школи, там евакуюватися на двір школи. Включають майже кожен тиждень. Було один раз, що й два рази на тиждень. Ну і розказують про те, щоб люди вважали, щоб вентиляція була, щоб комини були почищені, бо дуже багато отруєння чадним газом. Прислухаємося, звичайно. Чого не прислухаємося? Тож потрібна річ. У Львівській області є 73 територіальні громади. 46 з них мають місцеві системи оповіщення. Є такий коефіцієнт платоспроможності громади, відповідності від її доходів. Обласний бюджет може виділяти від 20 до 80% вартості цієї системи. Громади звертаються до нас, що вони хочуть започаткувати, чи створити, чи модернізувати, чи удосконалити систему оповіщення, звертаються до нас. І відповідно до цього коефіцієнту ми виділяємо кошти, на які вони закупляють обладнання, монтують і використовують. За словами Олега Хомича, цього року системи оповіщення встановлять ще у 17 громадах. Ірина Качмарик, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львівщина.